Шановні газди і газдині, славні дівчата і файні легіні, просила мама і тато, і ми вас просимо на пнівське весілля! Шановні газди, вельми шановна пані молода, гречний пане староста і ви поважна родина, в цей файний сонячний день ми прийшли до вашої хати на добрий день вам заграти, аби Господь Бог, Матінка Божа, Ісус Христос і всі святі помогли нам це весілля гаразді зачити, славу Дів мирі, любові скінчити. Слава Ісусу Христу! Слава Богу Святому! Батьки, шановні вуйки, вуйни, стрійки, стрійни, тети і вся дорога родина, уже пора збирати молоду до Божого дому, до шлюбу. Та добре, добре, вже будемо збирати. Васильку, а ти ходи Марійці косу розплести. Ей, та я сім стидаю. Та ні, Васильку, то так всі належить найменшому братикові сестрі косу розчесати. Та добре, і дуже. Шановні гості і ви, дорога родина, наша молода збирається в стан супружества і просить віночок благословити. Благослови, Боже, і отець, і мати, своєму дитяти та на посах сідати. Най Бог благословить! Просимо благословити і другий раз. Най Бог благословить! І третій раз. Най Бог благословить! А ну, музики, то давайте будемо лапкати. Ой, Бога, жива Русенько, потихо, що ти твоя, Боже, моя,
Слава Ісусу Христу! Слава Богу Святому! Шановні гості, дорога родина, і ви, пане старосте, чули ми, що на цім подвір'ї, у цій гарній хаті, живе красна дівчина. І ми думаємо собі, чи то не є наша пані молода, бо ми не самі прийшли, а прийшли славним легенем з нашим молодим, який протоптав до цієї хати широку дорогу, яка й привела нас сюди. Та правду кажете, тут справді живе красна дівчина, але би її взяти, то треба файний викуп дати, бо не пустимо до хати. Ой, даємо, даємо, бутлю самгонки, ще й коновку бренді! Йоу! Мало-мало! Ей, та а що, наші молода буде лише й горілку пити? Даємо дві бутлі, свежку любенькі, сватику з буденькій три нам! Та де тут все одно мало? Ще й беремо, даємо, і подушку. Та й ліжник даємо! Дві верети даємо! Куделю й веретено даємо! Ета, то вже можеш про щось говорити! То мінеємось і короваями! Ну то вже мінеємось і! Нашого дому, ото файну дівчиноньку, що наче з ікони. Ото красну дівчину, що як зірка сяє, своїм файним личком весь дім прикрашає. Ото білу лебідоньку я щиро люблю, і я її нині хочу відвести до шлюбу. Хочемо, щоб з'єднались дві родини наші, жили дружно, у любові, злагоді і щасті. Привіт тобі, панно молода, видиш цей вінок в наших руках кавалерських, плетений в різнобарвному жалю. Вітаємо тебе Божими словами! Слава Ісусу Христу! Слава Богу Святому! Привіт, музики! Прийшли ми від пана молодого, товариша мого. Він золотом позолочений, сріблом посріблений. Тобі від Бога суджений! Віват, музики! Музики заграли в тій хаті, де Маріку під вінець збирали. Як її збирали, то вона розплакалася, бо зі своїм дівуванням прощалася. Віват, музики! Взяла білий платок, сльозоньки повтирала і таке до своїх подруженьок промовляла. Ой, ви, дружечки мої, лихо мене поминайте, а ви, мої музиченьки, на віват заграйте! Бажаю вам прожити в злагоді та в мирі, а вже через рік і діточок народити. За рочок, синочок, аби пас корови, а за два роки дівчиноньку, аби мила підлоги. Віват, музики! А ми в цю днину прийшли до тебе, щоб розвеселити тебе і всю твою родину. Віват, музики! Oh,
тепер благословімо наших молодих та йдемо до Божого дому. Дорогі батьки, нині ваші діти доземно кланяються вам і просять благословити їх золоті вінця в дорогу щасливу сімейного життя на многі і благі літа. Благословляємо молодого і молоду Василія і Марію з чистим здоров'ям, любов'ю та вірністю, роком добрим та віком довгим. Старший дружба найперехрестить поріг. Збираємося в дорогу, йдемо до церкви. Музики, грайте марш!